Кінець неволі довжиною в 5 років. З російських колоній на свободу вийшли двоє незаконно засуджених окупантами кримських татар – Рустем Ваїтов та Нурі Прімов. В обох фігурантів так званої Севастопольської справи про тероризм сьогодні сплив 5-річний термін ув'язнення за злочин, якого вони не скоювали. Ще двоє їхніх співвітчизників, засуджених російським судом за цією сфабрикованою справою, Ферат Сайфулаєв та Руслан Зейтулаєв, все ще залишаються в російських застінках. Більше подробиць розкаже наша Тетяна Сулій. Це Рустем Ваїтов, звичайний будівельник із села Орлине неподалік Севастополя. Йому 33 роки, і 5 з них він провів у російській колонії на Уралі. Туди він потрапив ще на початку 2015-го. Тоді Рустема і ще 3 його співвітчизників окупанти традиційно звинуватили у причетності до забороненої організації Хізбут Тахрір. Сьогодні Рустем Ваїтов вийшов на свободу. Тут його зустрічали рідні, представники дипмісії і адвокат Едем Семедляєв. Ощущения, конечно, непередаваемые от радости, что брат наш Рустем наконец-то, иншаллах, на свободе. И, иншаллах, конечно же, ждем, чтобы все политузники в ближайшее время вышли, увидели свои семьи, вернулись домой к себе. В цей самий час за 1000 кілометрів звідси із іншої колонії на волю виходить 43-річний Нурі Прімов, ще один фігурант цієї ж саме сфабрикованої справи про тероризм. Його мама Раїме Прімова добре пам'ятає день, коли додому до її сина увірвалися з обшуком російські ФСБівці. І без жодних доказів запроторили за грати. Дежурний адвокат, или як він там назначений, что идите вашего сына, там он сидит, и я не знаю, где его искать. Через 3 дня мне только сообщают, что он, оказывается, сидит, его, оказывается, нету. Мои все соседи были в шоке. Они до сих пор все родственники тоже говорят, но ни за что чоловіка не забрали. Адвокат Нурі Прімова Рустем Камілєв, зустрічаючи свого підзахисного на свободі, заявив, 5 років у колонії провела ні в чому невинна людина, і навіть після звільнення Нурі Прімов ще 8 років перебуватиме під адміннаглядом. Ми знаходимося в городі Йошкар-Ола, куди ми прибули для того, щоб зустріти із заключення, незаконного заключення під стражу и потом отбытие наказания Нури Примова. Он вышел благополучно, освободился в целости и сохранности, здоровый, готов вылетать в Крым для встречи с джематом, естественно, и со своими родными, иншаллах. Севастопольців Рустема Ваїтова, Нурі Прімова, Ферата Сайфулаєва і Руслана Зейтулаєва окупаційні силовики заарештували у січні та квітні 2015-го. Їх цинічно звинуватили в участі у терористичній організації і засудили до 5 років колонії. І лише Зейтулаєву, як засновнику цієї організації, окупанти дали 15 років колонії суворого режиму. За схожими обвинуваченнями у застінках Росії та окупованого нею Криму все ще перебуває майже сотня кримських татар, і строки ув'язнення для них з кожним вироком лише зростають. Тетяна Сулій, Заман, АТР.